Місцеві територіальні виборчі комісії підсумовують результати голосування. Вже половина з них привезли документи до Запорізького облвиборчкому. 67 ТВК успішно здали протоколи, більше 30. 5 комісій відправили на доопрацювання документів та складання протоколу з позначкою уточнений. Станом на поточний момент ми прийняли близько 30 територіальних виборчих комісій. Сьогодні у нас такий день, саме можна сказати, піковий або аншлаговий. Ви саме бачите, що повно людей, тобто з самого ранку їде здаватися комісію. Нарешті пішли результати з території для доопрацювання для нас. Переважно це комісії з невеликих територіальних округів. А от підсумків голосування з великих міст Запоріжжя, Енергодара, Бердянська, Мелітополя та інших ще чекають. За законом, у них є час до 3 листопада. Комісія з міста Мелітополя була сьогодні, але у неї помилки при складанні протоколу, і теж вона в числі тих, яких відправили на доопрацювання документів. Запорізька ні, ще не було. За нашою інформацією, вони там опрацьовують документи з районних комісій міста Запоріжжя. Спілкуємося з колегами, вони працюють і сподіваємося, що у них теж все вийде. І найближчим часом вони до нас приїдуть зі своєю частиною підсумків голосування.